ті деньги незаконно, которые с меня требовали. Його хтось примушував дати гроші? Примушували, не жаль. Я чув цю розмову. Послухайте, не кажіть мені такое, бо то той гріх. Це відео викликало хвилю обговорень у соцмережах. В описі до нього вказується, що таку реакцію спричинила відмова батьків однієї першокласниці сплачувати кошти на ремонт класу. Родина переїхала в Ужгород у 2014 році з окупованих територій. В тому ж році вони віддали дитину в найближчий дошкільний заклад. І після закінчення садочку вони вирішили продовжити навчання в тому ж НВК. На перших зборах батьків учнів цього класу було вирішено оновити матеріально-технічну базу та відремонтувати клас. Після підрахунку всіх витрат озвучили суму для кожної родини – еквівалент 100 доларів США. Батьки відмовилися сплачувати всі кошти, оскільки не бачили необхідності в ремонті. Не вистачало парт і вирішили, що конкретно нам не вистачає її. Я пыталась выяснить, почему именно нам не хватает. Ну, звонки были после второго собрания. Предлагали перейти в другую школу, даже в школы называли номера. Ну, мне кажется, это унизительно. Я же как бы не раб, ну, чтобы по чьему-то желанию переходить. Мы пришли в государственную школу, это не частная школа была, и мы имели право там учиться. У цьому закладі для одного класу виділено 4 приміщення. Це і роздягалка, і кімната відпочинку, і туалет, і безпосередньо навчальний клас. Батьківський колектив не заперечує, що збір коштів на оновлення матеріально-технічної бази цих приміщень відбувався, але виключно на добровільній основі. Шафи, далі підлога, далі стеля, далі ремонт інтерактивної дошки, далі. Батьки захотіли, щоб дітям було комфортно і зручно покласти кондиціонер. Тобто це право батьків. Якщо будь-хто із батьків відмовляється від свого внеску, посильного, непосильного, в принципі, ніхто не в змозі примусити батьків або когось іншого це робити. Жодних наслідків, жодного тиску на батьків не було б. Адміністрація навчального закладу запевняє, що всім необхідним забезпечені. Але якщо батьки виявляють бажання щось покращити, то вони не заперечують. Тому що в першу чергу ми забезпечуємо ремонт загальних приміщень. Цього року ми побілили харчоблок, комп'ютерний клас, актову залу і спортивну залу, коридори. А чому таким чином ви розподіляєте пріоритети, аби... Тому що ви думаєте, що батьки цим будуть займатися фінансуванням самого? Як правило, не буду кривити душею, кожного року пропоную таку допомогу батьків. Чи окремі люди, благодійники, чи батьки, по-різному. Згідно із законодавством України, всі мають право на вільний вибір навчального закладу для своєї дитини. НВК «Престиж» є закладом комунальної власності. Значить, наразі турбує питання те, про котре я казала вчора, це те, де знаходиться дитина і те, щоб права дитини на отримання освіти не були порушені. Трохи турбують ті заголовки в пресі, які з'явилися вчора, які продовжують, на жаль, з'являтися сьогодні, і які викликають абсолютно непотрібний суспільний резонанс. І заяви про те, що переселенку вигнали і так далі, ніхто нікуди не виганяв. За підсумком останніх батьківських зборів, адвокат батьків-переселенців подав заяву до Нацполіції. Вже 29 серпня до поліції надійшла заява від одного із адвокатів, який поскаржився на те, що йому перешкоджають захищати права його клієнта. Клієнтом є житель Ужгородщини, який стверджує про те, що в одному із навчально-виховних комплексів Ужгорода в нього вимагали неправомірно гроші. За даним фактом поліція розпочала низку перевірок. На даний час поліцейські спілкуються з обома сторонами конфлікту і з'ясовують усі обставини. Зараз батьки разом з дитиною переїхали в Київ. А оскільки оригінали документів у них були на руках, вже там влаштували дитину в школу. А на Закарпатті департамент освіти наразі проводить внутрішнє розстеження.